Міжнародна правозахисна організація Amnesty International провела власне розслідування атаки росіян на драмтеатр у Маріуполі. Про його результати ми дізнаємося від директорки Amnesty International Ukraine Оксани Покальчук. Пані Оксано, я вітаю вас. Доброго дня. Які ключові висновки Amnesty International зробила, розслідуючи бомбардування драмтеатру? Ми перш за все встановили, що це точно була атака з літака. Скоріше за все, це було дві бомби по 5 сотень кілограм кожна. І що це було зроблено російськими збройними силами. І що це точно кваліфікується як war crime, тобто воєнний злочин. Угу. А було питання, чи це російські збройні сили, чи ні? Чи вам треба було формально це підтвердити? Звичайно, тобто, дивіться, ми, будучи в Україні, ми розуміємо, так, як відбувається процес, але є право. І будь-який факт потребує доведення, будь-який факт потребує якісного, безстороннього розслідування такого процесу. Тобто, от, наприклад, ми для того, щоб, здавалось би, заявити про щось, про що в Україні і так було зрозуміло, ми для цього опрацювали фото і відеоматеріали, всі доступні, які були в традиційних, нетрадиційних медіа. Ми опитали 28 людей, які були в момент атаки на драмтеатр в середині драматичного театру або довкола нього. Тобто вони на свої власні очі бачили, що відбувається. Всього ми опитали більше 50 людей. Ми також працювали з матеріалами, які вони надали нам зі своїх смартфонів та інших девайсів, які були поруч. Ми використовували фотографії з супутника, ми використовували дані з радарів, ми запросили кілька зовнішніх експертів, по-перше, балістичних, звичайно, ну це зрозуміло, це такі експертів по зброї, це зрозуміло. А також ми розробили математичну модель самого вибуху, який відбувся в театрі. Тобто ми взяли експерта-фізика, який розробив, який зміг довести, яка мала бути саме вага цього вибухового елементу для того, щоб мати саме такі наслідки, тобто саме такий тип пошкоджень. Ну, не кажучи вже, що ми працювали з матеріалами, які нам надала, звичайно, Маріупольська міська рада, з архітектурними планами самого Маріупольського театру. Тобто це не просто, знаєте, якби, ну, така от наша точка зору, це, власне, ну, розслідування з дослідженням. Тобто у нас є велика доказова база, і ми сподіваємось, що на підставі цієї доказової бази і даних, які ми маємо, як наслідок, міжнародні судові інституції, такі як Міжнародний кримінальний суд, можливо, комісії, які зараз займаються розслідуваннями воєнних злочинів від інших країн або міждержавні слідчі групи, будуть розслідувати цей напад, цю атаку як воєнний злочин. Вони зможуть використати ваші матеріали, правильно? Звичайно, вони зможуть використати, вони можуть мати це як основу, тому що ця атака відрізняється від інших тим, що там все дуже просто, все дуже зрозуміло. Тобто, умовно кажучи, насправді атака на драматичний театр в якому сенсі це матеріал, з яким відносно легко працювати, тому що доступні матеріали, є свідки і є можливість опитати, є можливість дістати цю інформацію. І ми сподіваємося, що наше розслідування, наше дослідження, воно пришвидшить розслідування на міжнародному рівні. Ми ж досі не знаємо, скільки людей там було, скільки людей загинули, скільки отримали травми. В ході цього розслідування вдалося відповісти на ці питання? У нас є певною мірою позитивні новини в цьому сенсі, якщо так можна сказати, звичайно, тому що тут взагалі нічого позитивного немає. Але попередні дані, які давали міжнародна одна організація, а також Маріупольська міська рада, вони говорили про одні цифри. Ми змогли встановити, що цифри скорше за все були трошки меншими, тому що в доступі були списки людей, які треба зрозуміти, що сам Маріупольський театр був однією з точок для евакуації з міста. І там збиралась велика кількість людей. І були списки людей, які, власне, потребували евакуації. І 10 березня мала відбутися евакуація офіційна, але вона не відбулась. Вона не відбулась по зрозумілим причинам. Проте нам вдалося встановити, що 14 і 15 березня відбулось дві, так звані неофіційні евакуації. І велика кількість людей, які були в драмтеатрі на той момент, мали можливість виїхати. І це, насправді, дуже хороші новини, тому що це говорить, що якась частина людей, про кого ми думали, що вони не могли виїхати, скорше за все виїхали такі. І у нас є дані від свідків, які були в момент вибуху в самому драматичному театрі, які сказали, що кількість людей справді дуже сильно зменшилась. І з тих більше тисячі, які були на початку, тобто станом на 10 березня, до сотень людей. Звичайно, це ніякі, ну тобто, це все одно жахлива трагедія. Це все одно яка різниця, ну тобто для кваліфікації. Очевидно, людська смерть будь-яка це смерть чогось всесвіту в цей момент. Але тим не менше тут можливо йдеться не про сотні людей, які загинули. Йдеться про сотні, йдеться не про тисячі. Йдеться не про тисячі. Йдеться не про тисячі, йдеться про сотні. В будь-якому разі це військовий злочин, він все одно має бути розслідуваний, це все одно жахлива трагедія, що би там не було. І наша задача, як організації, було в першу чергу довести, хто стріляв, звідки стріляв. І ми проробили легенди, які поширювала російська пропаганда, про те, що це, значить, Азов заклав зсередини вибухівкою, от вона зірвалась, або це були там українські військові. Тобто ви довели те, що всі російські історії про це неправда. На жаль, вичерпується час, але я думаю, що я вас правильно зрозуміла. Дякую вам дуже. Оксана Покальчук, директорка Amnesty International Ukraine, до нас долучилася, а ми рухаємося.